Cover me, boys! I'm hiding! Storage coordinates for the monument. It's very suspicious. Something's wrong. Robert, the storage coordinates for the monument. Potentially another tracker. Можливо, Щось тут не так. херня яка тут. Що за херня? Що там ля не то? Що там ля... Гасили больками! Розслабляємося, шановні!
відбувається? Ех, мені б волину нову підняти. Що там ляне то? Що то тут мутно? Прикрий! Я зашкерюсь! Гасти лимонками! Зона це сталкери. Сталкери це воля. Будь сталкером до кінця. Долучайся до волі. А мама казала, ходи до музикантів. Зараз би такі сюїти на гітарі мужикам ламав.